Вітаю глядачів. Програма політика Йої на каналі Рада. Ми говоримо про права дітей в Україні. Гостем нашої студії є Микола Кулеба, уповноважений президента справ дитини. Пане Миколе, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Посилюються на сьогодні негативні тенденції в сфері забезпечення захисту прав дітей. Принаймні, на цьому наголошували учасники парламентських слухань, що цього тижня відбулися у Верховній Раді. Так, буквально вчора відбулись парламентські слухання, і дуже багато організацій було. Які працюють з дітками, виступали народні депутати. І я хотів би подякувати організаторам саме цих громадських слухань, тому що і Артур Палатний, голова комітету Верховної Ради, і Ірина Сисоенко, то тобто ряд депутатів, які були ініціаторами їх якраз і виступаючи, підкреслювали оці всі тенденції. Тобто, всі були одностайні в тому, що ситуацію треба змінювати, що критична ситуація у багатьох. Питаннях з дітьми сьогодні. І я також виступав і приводив деяку статистику навіть, те, що ми зараз моніторимо ситуацію, і бачимо, що дуже велика кількість дітей постраждала на Сході. Тобто, якщо говорити про основні виклики, то це діти на Сході, так, які, 100 тисяч з яких живе саме на лінії зіткнення. 600 тисяч дітей перебуває на окупованих територіях. Сьогодні і насправді ми не знаємо, що відбувається там, ми знаємо, що їх права порушуються. Ми маємо інформацію від волонтерів. Ми постійно звертаємося до міжнародних організацій стосовно того, щоб вони змогли проконтролювати, якось допомагати дітям, тому що навіть ті інтернати, які були спустошені від дітей, оскільки діти були евакуйовані на контрольовані території ще з початку конфлікту. Вони постійно наповнюються, і нові й нові діти приходять. Судини працюють. Хто статус дає цим дітям? Ми знаємо, що діти віддаються в інші сім'ї, десь на усиновлення. Велика небезпека того, що багато дітей віддаються в Російську Федерацію. Це все незаконно, але це ж діти, це, це, це живі діти, наші з вами, українські діти, які сьогодні, на жаль, потерпають від цього конфлікту. Це ми говоримо, власне, що ми не знаємо, яка е, е, інформація з приводу тих дітей, які знаходяться на окупованій території, а власне ті діти, які переселені, наскільки сьогодні е, е, виконується законодавство з приводу забезпечення цих дітей і навчанням, освітою і оздоровленням, тим самим? двісті тисяч дітей. Майже за статистикою, які є переселеними особами. І ну насправді, от якраз з навчанням тут більш-менш все нормально. Всі діти вони перебувають в садочках чи в школах, і ми спілкуємося постійно і з із органами місцевими, які підтверджують про це питання в іншому, оскільки сьогодні відсутня належна соціальна робота. Дуже мала кількість і якість соціальних працівників про що дуже великі нарікання, то ми не знаємо стан цих дітей. розумієте? да, вони приходять в школу, але в яких умовах вони сьогодні проживають в сім'ї? Наскільки, де проживає їх сім'я їх сім'я? Наскільки забезпечені? Тому що школа бачить дитину в школі, і дійсно по цьому дуже багато можна вже сказати. Да, якщо дитина одягнена, якщо вона нагодована, приходить і хто має контролювати якщо це питання батьки... школа, як виглядає дитина і де вона проживає? Ну насправді це мають контролювати соціальні служби. Соціальні служби більше їх діяльність зараз направлена на контроль е, субсидій, виплат да, на те, щоб вони інспектували саме такі сім'ї. Але е, питання в тому, що це не їх основна діяльність. От якщо навіть подивитися, що сьогодні в територіальних центрах соціального обслуговування, які обслуговують одиноких пенсіонерів, людей похилого віку, ветеранів, там 55 тисяч соціальних робітників. Якщо говорити про центри соціальних служб, то мабуть там і п'яти тисяч зараз не набереться соціальних працівників, які мають саме вести цю роботу, тобто в 10 разів менше, ми можемо говорити про те, що таку роботу належним чином... Нема кому вести. Якщо говорити про неблагополуччя, а саме вони мають виявляти неблагополуччя, мають реагувати, мають оцінювати це неблагополуччя і далі надавати допомогу, то знову ж таки цих працівників майже немає. Тому то сьогодні, з одного боку, ми маємо статистику, що там 50-60 тисяч дітей в складних життєвих mm -hmm. ситуаціях живе в таких сім'ях, а з іншого боку, ми розуміємо, що таких дітей в 10 разів більше, як мінімум. Тому і соціальних працівників, які виявляли і надавали допомогу, має бути як мінімум в 10 разів більше, якщо ми хочемо дійсно, щоб ця система працювала. Тому що до мене в офіс дуже багато сьогодні приходить нарікань на саме роботу соціальних служб на те, що вони не бачать, не доходять, не працюють професійно і так далі. І це знову ж таки. Я знаю, там багато людей на своєму місці, які працюють багато професіоналів, людей, які дійсно покликані до цього, але їх дуже мало. Тобто ті люди, які сьогодні працюють, серед них багато, але, але ну, один соціальний працівник не може працювати на 100-200 сімей. Це нереально просто. Якщо є стандарт 8 сімей чи 10, це максимум. Всі інші, на жаль, діти, вони перебувають неблагополучі, але соціальні працівники вони не зможуть надати їм. Кваліфікованої допомоги, ну і сьогодні, якраз на під час проведення парламентських слухань зазначалося, що в рамках децентралізації сьогодні а, фінансування а, підтримки дітей передано на місцеві рівні, зокрема фінансування санаторно-курортного лікування, здоровлення дітей, професійно-технічна освіта, дитячо юнацький спорт. І Ми mm -hmm. на сьогодні бачимо результати, от, наприклад, участі нашої збірної на олімпіаді. Наскільки вона була низькою? Ну, це взагалі біда сьогодні. Чому? Тому що з одного боку децентралізація вона дає більше повноважень, вона дає більше фінансів сьогодні громадам. З іншого боку, до сих пір ми не визначилися і законодавчо, і нормативно, що це за повноваження, які функції мають виконувати громади по відношенню до дітей. Якщо говорити навіть в розрізі соціальної роботи, деякі громади взяли фахівців соціальної роботи, хтось не взяв. І я також, виступаючи, вчора підкреслював, що нам чітко треба розділити повноваження, які мають бути делеговані повноваження і що це, і держава має їх фінансувати, а не просто сьогодні передати повноваження і сказати: давайте займайтесь, от вам перелік 100 повноважень, щось робіть. Ми маємо виокреслити чітко на державному рівні, і це мають зробити центральні органи, пріоритетність сьогодні в політиці. Тобто, що перше робити? На оздоровлення вести. Ліквідувати неблагополуччя в сім'ях, тобто, ну куди спортом займатися? Да? Тобто ми маємо зрозуміти в сьогоднішніх умовах за що має відповідати громада і що є першочерговим. Далі все одно цього мало, що держава зараз більше фінансує повноваження, але держава має також свого боку гарантувати ті функції, які вона має виконувати. Припустимо, сьогодні, якщо ми говоримо про безпеку дітей в громаді, як на мене. Це рівень держави, це делегована функція. Ми маємо пересвідчуватися, що дитина живе в небезпеці, в благополуччі, і держава має фінансувати цю послугу з державного рівня. А отут якраз сьогодні нема цього впорядкування, і знову ж таки, ми сьогодні більше в громадах говоримо про інфраструктуру, про дороги. Це потрібно робити. Але як ми впевнилися в тому, що дитина живе в безпеці там, в громаді, що в тій сім'ї все нормально, все добре. А не ця сім'я поячить, дитина е, не ходить в садочок сам на сам з собою. Кількість соціальних Ви працівників. Вибачте, сьогодні ну, шалена кількість дітей, які е, травмуються, тобто майже 400 тисяч щорічно дітей отримують травмування і тисячі дітей, які гинуть сьогодні. І в більшості випадків від недогляду, від того, що батьки або їх не було, або батьки своїм чимось займалися. Розумієте, а хто має це контролювати? Хто має за це відповідати? Хтось має працювати із батьками також. Школи сьогодні кажуть, вибачте, ми працюємо з дітьми, ми їх навчаємо. Ми не будемо працювати з сім'ями, у нас немає ресурсу, у нас нема цих працівників. Їх можна їх... також зрозуміти. Їх можна зрозуміти, але немає іншого ресурсу. Розумієте, ми не можемо з дітьми грати в футбол. Да? Там, соціальний захист говорить школам, ви там візьміть і займайтесь. Школи кажуть, вибачте, ми навчаємо, там ви займайтесь. Медицина, сьогодні ми знаємо, в якому стані. Але діти травмуються, діти страждають. І вчора говорили також про ситуацію з тим, що кожна десята дитина народжується з серйозними вадами здоров'я. І хтось на цьому етапі, саме з народження, принаймні до трьох років, <кій> має допомогти дитині, має виявити ці відхилення, має надати професійну допомогу. Підіатрична проблема виходить із медичним забезпеченням, із... щоб виявити ці всі проблеми з дитиною до трьохрічного віку. Так Окрім ж... того, зірвана і вакцинація була у 2016 році. Була зірвана вакцинація. Вакцини закуплені, але знову ж таки, ми не маємо того охоплення, яке б мало бути, тому що ми знаємо, яка антивакцинальна пропаганда була, і ми бачили які. Творилися чудеса навколо цих вакцин, да, і це все слугувало тим, що дійсно у людей немає сьогодні, сьогодні довіри до цих вакцин, люди бояться цього. І тому сьогодні потрібна ця компанія, де чітко, прозоро людям розповідати, що це за вакцина, як вона діє, які можуть бути наслідки і так далі. Тому отут маємо зрозуміти одне: дитинство це, ну, або проблеми в дитинстві мають вирішуватися комплексно. Це не проблема тільки Міністерства соціального захисту або освіти, або охорони здоров'я. Це проблема усіх: і регіональної політики, і соціального захисту, і охорони здоров'я, і освіти, і міністерства фінансів. Також тобто ці всі міністерства. Мають комплексно вирішувати ці проблеми, тому я звернувся вчора і звертаюся і зараз до прем'єр-міністра, щоб та комісія, яка сьогодні діє на рівні Міністерства соціальної політики, саме з питань реалізації прав дітей, щоб вона діяла в кабінеті міністрів під головуванням прем'єр-міністра, тому що ці проблеми потрібно вирішувати комплексно. Хтось має керувати цими міністерствами. Саме в розрізі дитячої політики, саме в розрізі захисту прав та інтересів. Бо виходить дітей. Чомусь у нашій державі проблеми дітей, їхнє соціальне медичне забезпечення відходить чомусь на другий план. Ну і, да, це ми можемо сказати. Що сьогодні саме вирішення цих питань дуже гострих не є пріоритетом. Ну на жаль, так чому? Тому що якщо б зрозуміло, кабінет міністрів сьогодні створив цю комісію. Яка є е, яка є сьогодні на, на рівні Міністерства соціальної політики, якщо б прем'єр-міністр або віце-прем'єр сьогодні взяли відповідальність за цю міжвідомчу комісію з питань охорони дитинства і е, і послідовно почали вирішувати ці питання? Хоча б ну, хоча б вимулювали якийсь стратегічний план, да погодились, да, оце, оце, це ці 10 проблем. Ми беремо зараз там 3 роки чи рік. Для того, щоб їх вирішувати. І далі чітко окреслили кроки для вирішення. Далі виділили фінансування. Тому що, на жаль, ми зараз сьогодні в системі більше працюємо на е, подолання яких наслідків. Да? От Припустимо, там, кохлеарні імплантанти для глухих дітей. Черга виросла, 250 дітей вже в черзі, і ми терміново вирішуємо цю проблему, зв'язуючи з міністром фінансів. Слава Богу, гроші зараз виділені. Але. Це ж має бути має планово якось вирішуватися. Ми ж ми ж розуміємо, скільки нам потрібно фінансів на наступний рік. І на стосовно фінансів на наступний рік також учасники слухань зазначали, що в наступному році згідно державного бюджету планується передати на місцеві фонди утримання протитуберкульозних і дитячих санаторій. Це також може бути як наслідок страшна небезпека. Ну однозначно, але знову ж таки, оце, це. Розумієте, це не тільки протитуберкульозні санаторії. Це взагалі нам систему потрібно зрозуміти, скільки нам цих санаторій потрібно. От їх там в мозі, не пам'ятаю, 19 можна ні. Їх в, в, є санаторії. У нас є санаторні школи-інтернати сьогодні в системі освіти. Протитуберкульозні їх 19 чи 20. Питання, чи потрібні вони? У нас є протитуберкульозні санаторії в мозі, скільки їх. Нам потрібно розібратися взагалі, тому що я знаю, в освітянських санаторіях діти просто сидять там. Там дійсно дітям, яким потрібно лікування, майже немає. Там, там одиниці. Ну якщо в відсотках брати, ну нехай покажуть там 10-20 максимум. Всі інші діти, це з сімей, можливо, туб-контакт є. Да? Десь хтось з батьків, з рідних, але вони не можуть роками там сидіти. Якщо дитині потрібно лікування, вона має прийти пролікуватися і піти до школи, навчатися і жити в сім'ї. А якщо вона не може жити в сім'ї, то тут соціальна служба має вирішити. Чому я говорю це комплексне питання? Тому що це питання, якраз і мозу, і освіти, і соціального захисту тобто вони мають сісти і спільно вирішити питання: а скільки нам цих санаторіїв потрібно? Давайте освітянські закриємо. Вони не потрібні. Ми залишимо 5 чи 10 санаторіїв там охорони здоров'я. І вони повністю вирішать проблему на рівні України. Якщо дитині потрібно лікування, дитина його отримала, а якісне лікування розумієте? ми мільярди грошей витрачаємо на ту систему, яка неефективна, навіть якщо взяти санаторні школи-інтернати або інші санаторні школи-інтернати, яких дуже багато, не тільки для туберкульозних хворих, а, а інших, то там майже немає медичного персоналу. Це санаторії, як вони можуть по перше освітянськими бути. По-друге, не мати медичних працівників, і так далі. Тому отут купа проблем комплексних, яких потрібно вирішувати, і саме тому я й звернувся до прем'єр-міністра щодо створення такої комісії на рівні премєр міністра тобто України. комплексно Це має запрацювати ця комісія для того, щоб вирішувати комплексне питання на Так, да, для того, щоб їх виносити. І вирішувати, тому що Міністерство соціальної політики в своїй комісії це вирішити не зможе. А, пане Микола, яка на сьогодні ситуація із інтернатами? Ви вже згадали, із будинками для дітей, оскільки за два роки все ж таки зм... зменшилася кількість дітей, які беруть у сім'ї, усиновлюють? Згідно ну дивна з такими... ситуація з інтернатами. Також її вчора розглядали більше 100 тисяч дітей у нас живе в інтернатних закладах, 10% тільки з них сироти. І позбавлені батьківського піклування. Всі інші діти, які мають батьків, але з різних причин батьки вимушені були здати дитину до інтернатного закладу. Тобто ми сьогодні фінансуємо ту систему на рівні 7 мільярдів, яка позбавляє можливості дитини жити в сім'ї, замість того, щоб фінансувати от послуги саме в громаді, які б дали можливість дитині жити в сім'ї, і отримати цю послугу, ми ще з радянських часів годуємо інтернатну систему. Яка саме надає якісь послуги по догляду в основному це послуги по догляду дитини, тому що в сім'ї їй недобре. Але ми маємо зрозуміти, для дитини погано і жити в неблагополучній сім'ї, і погано жити в інтернатному закладі. Тому краще ці гроші спрямувати на те, щоб надати допомогу цій сім'ї, і щоб дитина була всім необхідним там забезпечена, і щоб сім'ї цей працівник знайшов роботу, попіклувався про неї. Це набагато краще для дитини. А якщо вже там не може жити дитина, то знайшли нову сім'ю. Сьогодні в інтернатах тисячі дітей живуть без статусу, тому що інтернатам невигідно давати статус дитині. Якщо дитина отримує статус сироти або позбавленої батьківського опікування, піде в прийомну родину. А так нормально: отримуємо фінансування, годуємо цю дитину, одягаємо, і хай собі сидить в інтернатному закладі. Це проблема системи. Оця радянська стара система. Має бути сьогодні реформована. Ми не говоримо, що всі заклади мають бути закриті. Ні. В закладі можна відкрити центри денного перебування. Ми говорили сьогодні з міністром і заступником міністра охорони здоров'я, що 39 будинків дитини, де діти також в більшості своїй за заявами матерів, мати народила, заяву написала, віддала в будинок дитини до 4 років дитина живе без матері. А будинок дитини фінансується державою, дитину годують там, і нічого доброго для дитини там немає. Якщо не можеш, да хай соціальний працівник допоможе тобі, але хай з тобою живе дитина. Давай тобі тимчасове житло якесь надамо. Але і попіклуємось про те. Але чи багато в Україні таких сімей, які готові брати на утримання дитину? А ми ну, говоримо всиновливі. сьогодні не про ті сім'ї, які готові все Хоча ти... і вони стоять в черзі сьогодні, особливо на таких маленьких дітей стоїть велика черга. Черга через що? Через власне ці такі бюрократичні системи і схеми. Черга ні, скажу вам. Якщо Черга є багато через... бажаючих сімей. Чому тоді виникаються черги? Адже є діти, які могли би жити, хочуть жити в сім'ї. Дивіться, є бюрократичні проблеми з одного боку, з іншого боку, є проблема того, що от візьмемо будинки дитини більше тисячі дітей сьогодні маленьких за заявами матерів, які роками там знаходяться, і по ним треба вирішувати питання. Або це мати може опікуватися дитиною, да? і ми допоможемо їй. Не будемо 20 тисяч гривень витрачати в цьому будинку дитини. Якщо треба житло зняти, давайте ну, в основному ми розуміємо, що мати з села або з районного центру житло можна і за 2-3 тисячі зняти. Для держави навіть економічно вигідніше допомогти цій матері, соціальний працівник, соціальне житло. І хай мати живе, і ми контролюємо, як там дитині, ніж утримувати дитину в будинку дитини. А якщо не може, позбавили батьківських прав. І є черга сімей, які готові сьогодні піклуватися за цими дітьми. Які кажуть: ми приходимо в будинки дитини, ми бачимо цих дітей. А ми не можемо їх прийняти, тому що є якась матір, яка вже два роки не з'являється до цієї дитини, а будинок дитини або служба не позбавляє її батьківських прав. Тобто, отакі от комплексні проблеми їх потрібно вирішувати. Ну тому... насамперед зберігати сім'ю, де дитина о, від самого початку Однозначно, від народження це перебуває. Номер один. Ми взагалі не маємо говорити про позбавлення, про влаштування вічну сім'ю, якщо ми не запевнимося в тому, що ми все зробили, щоб зберегти цю сім'ю для дитини біологічну сім'ю. Тому отут ми саме говоримо і про соціальні служби, про е, якість навчання працівників, і про їх кількість їх, їх потрібно мати, перш за все, щоб з них запитати саме за роботу з цими батьками. Ну хто має вирішити це питання збільшення кількості соціальних працівників? На якому рівні? Міністерство соціальної політики, кабінет міністрів України, міністерство фінансів має забезпечити цих працівників. Тобто, це комплексна проблема, яка має бути вирішена. Але перш за все, Мінсоц має сказати. Да, нам мало цих п'яти тисяч. У нас потреба набагато більше. Питання скільки? Як на мене, не менше 50 тисяч соціальних працівників для того, щоб вирішувати ці проблеми, має бути це раз, друге. Соціальні послуги мають створюватись. Ринок соціальних послуг. Для цього потрібно внести зміни до законодавства. Для цього потрібно розробити стандарти цих послуг. Для цього на ринку однаково мають конкурувати і державні служби, і недержавні. А не державні організації саме в період кризи і показали свою ефективність, і вже доводять 10-15 років, і ті пілоти, які вони проводять, доводять, що це ефективно. Тобто, це можна зробити. От в мене є чіткий перелік цих вимог саме на сьогодні, які потрібно виконати, щоб система працювала по-іншому, саме в інтересах дітей, які мають проживати в сім'ях, в громадах і мають забезпечити. Мають бути забезпечені необхідними послугами. Наскільки ви на сьогодні у нас представляєте є уповноваженим президентом справ дитини, Микола Кулеба? Я сподіваюся, що у вас є всі шанси, і всі можливості бути почутими принаймні, після нашого процесі нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую. Отож бажаємо успіхів. Ви сподіваємося на революцію в системі виховання дітей у нашій державі. Ще раз нагадую, Микола Кулеба, уповноважений президент справ дитини, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами до зустрічі в ефірі.